Антипричина друга. Трейлери. Найголовніша проблема фільму полягає в тому, що нам фактично показали його ще до прем'єри, і йому буквально не лишається чим дивувати. Бетмен Майкла Кітона, Супергьол, їх не можна було світити заздалегідь. Або треба було залишити у самому фільмі якусь реальну бомбу. Наприклад, щоб Брюс зі Всесвіту Баррі, зрозумівши, що той його не послухав, сам зібрав би машину часу і вирушив за ним у минуле, щоб дати йому по голові, і зустрівся б там з Бетменом Майкла Кітона. Оце був би реальний розрив. А так, на жаль, залишається лише те, що ми й так встигли побачити. Не можна не згадати також проблеми з графікою, на які нарікають глядачі, що вже подивилися фільм. Однак режисер Енді Мускетті запевнив, що це було зроблено спеціально, щоб показати глядачам світ, яким його бачить Флеш, коли біжить.